Мене вважали за якогось там сказочника, я не знаю. Але є в нас така штука, що ворог може застосувати електромагнітний імпульс. Коли ти звільняєш свої території, ну це наша територія, це Україна, от, в тебе піднесений настрій. От, і ти не розумієш потім, чому ці люди так роблять. Вони не знають, хто такі росіяни, вони не знають, що росіяни з нами робили. Нам потрібно зараз мобілізуватися всенькою країною. Вони відкрили Кобзар і, напевно, про це прочитали. Ти або йдеш на велику жертву, або в тебе не буде держави. Поруч зі мною сьогодні знаходиться розвідник Кардан. Йому 26 років, і ми будемо говорити про його діяльність та бойові завдання. Я вас вітаю. Доброго дня. Кардане, хочеться одразу розпочати з того, що ви розвідник. Чому? Тому що це стан душі, напевно, у армії. Є дуже багато військових професій, але розвідник – це одна із найпрестижніших і найповажніших професій у армії. Розвідка – це основний вид бойового забезпечення. От, без розвідки неможливо взагалі нічого. І зараз навіть сучасна війна показує це. Дрони, то, що відбувається зараз в сусідній нашій області, Білгородській. От, це також одна із частин розвідки. Так би мовити. Я не кажу, що основні інші професії у війську вони не престижні. От, кожен має бути професіоналом у своїй справі. От я як прийшов до війська, я розумів, що я буду розвідником. Я прийшов на строкову службу служити після університету, там, після роботи. От, так би мовити, вирішив, ну, в мене всі служили, і це ж теж таке, знаєте, що я не чоловік, не буду служити. От, я пішов на строкову службу, і як один із найкращих, так, у нас було там КМБ, і я був один із найкращих солдатів на цьому КМБ. Типу, у нас там дошка висіла, і там була моя фотографія. Ще мене хлопці підколювали, мол, типу, висиш, ну, взагалі, якщо ти виділяєшся, то ти якийсь не такий зразу. Були потрібні люди певні до розвідки. І представники з роти прийшли на відбір на КМБ і запитались, там, хто у вас є з таких, так би мовити, посмишльонні. От, і вони вказали на мене, і там ще на декількох хлопців. От, і так я попав до роти розвідки, і там вже почав свій, так би мовити, бойовий, спочатку науковий, так би мовити, тому що розвідка – це також дуже, там дуже багато знань, яких потрібно пізнати, яких потрібно дотримуватись. Це не просто так, що люди кажуть, от розвідник і все. Типу, зовсім не так. Розвідка – це дуже складний механізм. Розвідка змінюється, як і змінюється війна в цілому, оскільки окупант змінює тактику, стратегію і хід взагалі війни. Як еволюціонує розвідка? Спочатку війни, я такий маленький приклад наведу, більш активний був, так би мовити, активність більше була піших розвідувальних груп. Тобі ж ми ходили, ми дізнавалися інформацію, ми ножками, так би мовити, більше. А з швидкоплинностю часу зараз ми можемо побачити, як розвідники потихеньку пересідають на птахів, на дрони. От. І це дуже добре, але все-таки я думаю, що потрібно поєднувати. Інколи в деяких ситуаціях потрібно поєднувати. Поєднувати дрони і також мати піші розвідувальні групи, тому що без них ніяк, без людей піших, які навчені, які професіонали своєї справи, свого діла, без них не може бути. Ну, типу, всіх же ж ти на дрони не посадиш, от, а тоді, ну, тоді не буде потрібна розвідка.
я так думаю. Розвідка еволюціонує. Ну, в принципі, дрони – це дуже хороша штука. Завдяки ним ми найефективніше зараз знищуємо ворога. Є скиди з дронів, є ударні дрони, FPV-дрони, є перероблені аграрні дрони, з яких також скидають багато всяких цікавинок на ворога. Я вважаю, що в майбутньому також розвідка не буде стояти на одному місці, але без піших груп ніяк. Піші розвідники повинні бути завжди, тому що може статися все, що завгодно. Я не хочу сказати, що це фантастика, щоб мене вважали за якогось там сказочника, я не знаю. Але є в нас така штука, що ворог може застосувати електромагнітний імпульс, наприклад. Все, все. Дрони – мінус. Їх не буде, вони не будуть літати. І що ми тоді? Сядемо і візьмемося за голову? Як ми будемо продовжувати вести розвідку? Так, як війна не стоїть на місці, ворог, якщо чесно, він випереджує нас на 2-3 кроки вперед. Системами РЕБУ, дронами і так далі, і тому подібне. Тобі ж нам потрібно вкладати усі свої сили зараз також в це. В цю, так би мовити, парадигму і слідувати її. Але ми не повинні забувати за людей, які в разі якогось лиха, так би мовити, отакого. Це простий один приклад, який я навів. От, можуть взяти потім все в свої руки, щоб стабілізувати ситуацію. Тобто на сьогодні говорити, що, наприклад, аеророзвідка витісняє класичну розвідку, немає сенсу? Знаєте, без класичної розвідки нікуди. Нікуди. Добре підготовлений розвідник – це один із найкращих солдат, який може підготувати не тільки розвідника, але й може підготувати піхотинця. Тому що в науку розвідки має входити не тільки наука про піхотинця, наука про артилериста, наука про все. Тому що розвідник, він має знати все про противника. Тобі ж, він універсальний боєць. От в нашій роті всі бійці, вони можуть використовувати будь-яке озброєння. Будь-яке озброєння противника, будь-яке озброєння, які нам дають наші партнери західні, от, союзники, я їх називаю. Я вважаю, що так, аеророзвідка, вона повинна бути більш розвиненою, тому що вона показала себе з дуже хорошої сторони. Але я, так би мовити, консервативний прихильник того, що піші групи і добре злагоджені, підготовлені люди, розвідгрупи, які зможуть виконати ефективно завдання, яке їм поставлять, вони мають бути також. Ось вони мають готуватись, як колись ми готувались постійно. У нас постійно до війни була підготовка, ми постійно готувались. У нас були польові виходи, ми займалися кожного дня. Там, і це повпливало дуже сильно на те, що на наші навички і як ми прийняли війну. В психологічному плані, в фізичному плані, в плані розуміння, в плані підготовленості, в плані надання допомоги суміжним підрозділам, тому що дуже було, як вам сказати, от другий день війни ми були на Хазі, це аеропорт, Харківський завод, і там є аеропорт. Ми його блокували взлітну смугу, щоб туди не сіли російські літаки. І там ми вели, так би мовити, службу декілька днів. Зрозуміле діло, почали обстрілювати. І на другий день ми були на об'їзді. Я був тоді водієм бронемашини «Спартан». От у нас була група в «Спартані», все. І нас обстріляли касетками. Там були курсанти, вони розвернули зушки, але не окопалися. І їх накрило касетками, вони були поранені. Я вже їхав у мене там була стоянка, де стояла машина замаскована. Я їхав туди, і саме почали обстрілювати. Добре, що ми були в бронемашині, нам нічого не було. Обстріл закінчився. Коли я під'їхав, я побачив по правому борту людей, які лежали. Я був зелений, трішки шокований, тому що от така вона і війна.
Отак ця перша кров настигла. От, я сказав командиру групи, бачу по правому борту людей лежачих, і ми як всі дружно, як один, почали надавати допомогу. І тоді оця от перша кров, перші втрати наших хлопців, суміжних підрозділів, але вони дуже сильно повпливали на мене, і я зрозумів, що я в змозі контролювати себе під час таких от дій, під час обстрілів, під час якихось інших дій. Ну, типу, я зрозумів, що я навчений. Люди повинні бути всі готові до війни. Як сказав один колись, я притримуюсь цього принципу, цього правила, як сказав колись один німецький офіцер, я не знаю, правильно це чи неправильно, але мені подобається цей вислів. Сказав, що коли в країні війна, люди в країні поділяються на два типу. Всі жінки – це медсестри, а всі чоловіки – це солдати. До моменту закінчення війни. От, в нас, на жаль, трішки по-іншому все. Ну, це таке, це вже, взагалі, це вже інше русло йде. Це я так свій внутрішній крик, так би мовити. Дуже важливим фактором, я вважаю, був наш патріотизм і піднесеність. От як підрозділу. От ми всі були патріотами і є патріотами України. Ми всі є патріотами держави. Але ми знаєте, як маленький загін вікінгів були. Чесно, от я вам чесно кажу. Ми були як маленький загін патріотів, вікінгів таких, які. Я не скажу, що ми хотіли крові. От. Але я скажу, що. Ну, що ми не хотіли здаватися просто так. От. І мій один друг, на жаль, він вже загинув, сказав мені таку фразу. Третій, здається, день був війни, чи четвертий, я не пам'ятаю. От. Він мені каже, друже, дивись. От. Маленька предісторія до цього вислову. От, коли почалась війна, і коли почались бойові дії, коли почалась оця вся возня, так би мовити, все було наче в фільмі. От сприйняття твоє було наче в фільмі. Ти вивозиш все добре, але от в тебе така перестановка ролей і переосмислення всього, що в тебе от перших там 3-4 дні все як в фільмі, ти, ну, маєш звикнути до ось цього всього. Потім вже, все пройшло. І він мені каже таку фразу, друже, от, щоб було трішки проще, ми з тобою загинули 24-го числа. А це просто так. Ми з тобою загинули, на нас кинули авіабомбу. І все дуже просто. І повірите, чи не повірите, я не знаю. Але воно так і є. Набагато проще виконувати завдання, коли ти змирився з тим, що з тобою може таке трапитись, от, що ти можеш загинути. І, в принципі, в тебе все відпадає на задній план, коли ти виконуєш завдання, і в тебе тільки от так завдання твоє. Це на рахунок того. Я молодим, які до нас зараз приходять, також розповідаю цю історію от, про те, що сказав колись мій побратим. Тобто ваш перший бойовий вихід і бойове завдання було саме в Харкові? Так, і подальші бойові завдання були саме в Харкові. Ми виконували завдання на Харківщині до наступу. Коли погнали частини Збройних сил окупантів в сторону Балаклеї, в сторону Куп'янська, от, ми працювали на північно-східних кордонах Харківської області, виконували там певні завдання. А потім мене прикомандували до бойового підрозділу, до батальйону бойового оперативного призначення. І я вже разом з цим батальйоном на бойовій своїй машині, я тоді був водій. У мене, коротше, моя професія – водій. Старший механік-водій, так мовити, на яку я навчався. Військова, одна із військових професій. І я згодився брати участь у наступі на Куп'янськ.
разом з, там, з Кракеном, спецпідрозділом і там, з нашим, з частиною нашого, з батальйоном оперативного призначення, з нашої частини. От, і це було дуже, як вам сказати, дуже в піднесеному настрої це все було. Це було як бліцкриг, я не знаю, коли ми заходили в Куп'янськ вузловий, як нас зустрічали люди, як ми з ними спілкувалися, як мені люди потім розповідали, атошники, які залишились, ну, не встигли, тому що Куп'янськ був взятий дуже швидко, і вони навіть не встигли зреагувати. От, вони розповідали, як їх катували, як їх вивозили в ліс, як потім їм можна, як їм потім вдалося втікти звідти, як вони розповідали, хто їх наводив. І, на жаль, дуже багато наших людей, так би мовити, були дуже погано налаштовані, навіть до нас. От, і ми були, ну, типу, доходило до такого, що проколювали шини там на машинах. От, робили різного роду саботажі і диверсії. От, звичайне але... місцеве населення. Та, там, звичайне так? місцеве населення, і ми тоді вже, ну, зрозуміли. Тут, ну, типу, коли ти звільняєш свої території, ну це наша територія, це Україна. От, ти, в тебе піднесений настрій. От, і ти не розумієш потім, чого, чому ці люди так роблять. І це дуже сильно давить психологічно, морально-психологічно давить на тебе, тому що ти. Ну, ти не зможеш, ти намагаєшся виправдати їх, але їм немає виправдання ніякого. І далі, так би мовити, почалася з харківської компанії, моя луганська компанія. Там є таке село Новоселівка, просто Новоселівка. От, це був міні-Бахмут. Тоді вже мої хлопці були в Майорську. Рота в складі БТГРа виконували там бойові завдання. От, і я з ними списувався постійно. Вони мені розповідали, як вони там нищили ворога, а вони там нищили ворога. Ну, от просто і не скажеш по-іншому, як нищили ворога. Так само я їм розповідав про Новоселівку, що це маленький міні-Бахмут. Тоді вже Бахмут був на слуху всіх, тому що там була, ну, вже починалось оцей бахмутський маховик, починав розкручуватись дуже-дуже інтенсивно. І вже він був всіх на вухах, фортеця Бахмут. Я бачив і раніше кадри руйнування. Там село Прудянка є в Харківській області, село Дементєвка. От, де, ну, нема вже цих населених пунктів, все, їх можна викреслити. От, але там більш-менше, ну, якось вони були схожі на населені пункти. А ми, як піднімали дрона над Новоселівкою, з висоти там 50-70 метрів було, знаєте, так, як залито бетоном все. Тобі ж просто от, там, ну, таке воно більш квадратне село, і воно як залите бетоном, типу. По тому селу працювало майже все, абсолютно все. Хлопці ще сміялися, казали, бляха, нам не вистачає артилерії корабельної, щоб сюди, щоб ще вона відпрацювала по нам. От. Евакуювали місцевих жителів, я особисто евакуював місцевих жителів. Вони також були налаштовані не сильно добре. Взагалі, в Куп'янську я ділив там людей 50 на 50, якщо чесно, тому що багато з них кидали на них, на нас косі погляди. А як вдалося собою володіти? Знаючи, що ви йдете визволяти людей, визволяти території, побратими ваші є ті, що полягли там в той момент, так? А вам доводиться вивозити тих людей, хто міг би потенційно або здавати, або наводити, і ви про це знаєте, як ви собою володіли, щоб вивозили їх? Бо це люди, перш за все. Я не знаю, ну, просто я така людина. Я не зможу, ну, завдати шкоди людині, яка без зброї. І, ну, да, вона каже, але в неї також має бути право на вибір.
і право на свою думку. Так, він неправильний, але є в цьому і наша вина, в тому, що ми не проводимо політроботи з своїми людьми, в тому, що в нас немає знання історії в людей в Україні, взагалі ні в кого. Там в 25% тільки люди знають свою історію, всі інші ні. І це я вам як людина, яка поїздила по Україні і поспілкувалася з достатньо великою кількістю людей, кажу. Вони не знають, хто такі росіяни, вони не знають, що росіяни з нами робили, і вони продовжують слухати російську музику. От. І зараз, під час повномасштабної війни. Так, і зараз. І зараз користуються російською культурою, користуються там, читають їхню літературу. А я прихильник повного затьмарення російського. Ми маємо знати того, що вони знищували століттями українців. Знищували століттями українців. Все, ти відкриваєш звичайнісінький підручник історії, от, починаючи від козаччини і закінчуючи сьогоденням. Станом на сьогодні, так би мовити. І все, і в тебе є. От, і ти бачиш там, читаєш це все. Ну, я просто не розумію, чому люди не можуть сприймати цього, сприймати цієї інформації. От, вас знищували, вас вбивали, от, вас катувала радянська влада, вас катував царизм. А вони плачуть то, що пам'ятники Леніну знімають. А хто такий Ленін? Ну, типу, це дуже, дуже... І це, бачите, наш такий український менталітет, ну, це більше асиміляція. І асиміляція Росії у нас. Можна багато годин розмовляти за донбаське питання. Чому саме Донбас? Тому що шахти, тому що переселення, тому що тюрми, тому що російське зичьо, от, тому що переселення звідти українців. От, і це все привело, бачите, до такого колапсу в майбутньому. Є дуже багато питань в Україні і в українській історії, на які можна дати відповідь. І можна в майбутньому, якщо все буде добре у нас з вами, і ми виграємо цю війну, я все-таки думаю, що ми її виграємо. Хоча дуже великими силами. Нам потрібно зараз мобілізуватися всенькою країною. То, про що я казав. Всі жінки-медсестри, всі чоловіки-солдати. Все, іншого не буде. Іншого виходу, іншого якогось компромісу в нас не буде з вами взагалі. От. Я не бачу його просто. Я бачив його в 2022 році, коли все розпочалось. От. Я бачив його в 2023 році, коли розпочався наступ на Запорізькому, тут в Запоріжжі. От. Але я не... Це як свічка, яка потихеньку... Затухала і затухала і затухала. В нас зараз тільки один вихід. Да, це дуже великі жертви, але якщо ми згадаємо історію і все, що відбувалося тоді, от в нас в українців завжди був період, от, коли ти робиш вибір, ти або йдеш на велику жертву, або в тебе не буде держави. І ось зараз цей період прийшов. Багато хто цього не розуміє, тому що вони, знову ж таки, не знають історії. Якби люди знали свою історію, якби там головний замполіт країни, чи як там він, от, щось робив для цього, то я тоді, я думаю, що в нас би все вийшло. От. І в нас так все вийде, я думаю, що ще пройде місяць, може пройде два, може пройде три, і вони приймуть цей закон про мобілізацію хоч якось, тому що в країні, яка воює, це більше схоже на аншлаг. Якийсь на кінокомедію, там сидять ці депутати. І я, якщо чесно, дуже сильно їх ненавиджу. Я це кажу прямо. І це дуже сильно деморалізує, якщо чесно. Це деморалізує всіх військових, з ким би я не розмовляв. І це така от наша проблема зараз. От. І про неї потрібно говорити, її потрібно висвітлювати. От. Не потрібно замовчувати це. Тому що військовим набридло це, я вважаю. Багатьом військовим набридло. З ким би я не розмовляв. В 95% людей, з ким я провожу бесіди, вони на це жаліються. Вони кажуть, нас наче, кинули свої ж люди.
От. І чесно, зі сторони воно так і виглядає. Отак от. Я був взагалі всюди в Бахмуті. От ви, може, на карті бачили Бахмут? От, в нас не було одного напрямку в розвідників. У нас були, ну, ми були всюди. Ми були і під Берехівкою, ми були і на Чесних, ми були і з іншої сторони Новобахмутки, де я поранення отримав. Ми були всюди, ми воювали. Я знаю Бахмут, от зараз, якщо я туди приїду, я можу пройтись, ну, типу, показати, розказати все, як своїх 5 пальців. І не тільки Бахмут, але й, ну, окружності Бахмута. Типу, це вже коли під кінець, так би мовити, оборони. Під кінець нашого перебування там, ми там були. Я був два рази в Бахмуті. Перший раз я був сержантом, командиром відділення, я тоді отримав поранення. Ми обороняли будинок Павлова, я його називав. Я отримав поранення, спочатку мій побратим отримав поранення. Там побратим старший, побратим прийняв рішення евакуйовувати його, тому що в нього таке поранення було, що, ну, типу, він стікав дуже швидко. І я, і ще один, ми його донесли до точки евакуації, його забрали медики, все. Я повертався до побратима, який там один залишився. Ну, він там не один був, ну, один з нашого сквада був. І з ним були зелені. От. І я прибіг, взяв ящик гранат в руки, ще взяв з собою двох побратимів, здається. Я вибіг з дверей, почув свист, ну, виход, ти чуєш виход свій. От, закриваю, воно прилітає в будинок, там поряд був. От, відкриваю двері і вибігаю. І бачу, так от в метрах 300 з вікна, там будинок був трьохповерховий червоного кирпича. Як зараз І бачу тіпа з РПГ, який в мене цілиться. І тільки пах. От. Я закриваю руку, закриваю лице ось так рукою. От, мені прилітає в руку, відриваю кусок руки і прилітає мені в шию осколок. Я, ну, типу, собою закриваю хлопців, тому що я перший йшов, закрив хлопців, осколки не долетіли. І ще мені в броню прилетіло, але спорядження дуже-дуже сильно хороше, і це теж важливу роль відіграє. От, і так я, в принципі, залишився живий. Але от на рахунок шиї це дуже серйозно було. Хлопці мені спочатку не говорили, що в мене в шиї діра, тому що думали, що вона смертельна, це поранення. Але, ну, типу, я підходжу вже, я розвертаюся, бачу, в мене юшка, ну, типу, фонтан з руки б'є. От, я думав, що все, габелі, коротше, руки, ну, типу, нема. Але ні, нормально все, наклали швиденько так наклали турнікет, мені кров зупинили, я почав керувати боєм вже безпосередньо там, на точці. Туди я вже не йшов, тому що я вже був не, ну, майже не БГ з рукою. І я ж кажу, в мене шия пече, глянь, кажу, моряк до шиї. Він каже, все нормально. А там дирка така, як 5 копійок в шиї. От, вони там сліганця її підзаткнули тампонадою і все. Але осколок в шиї так і залишився. І зараз, якщо я виконую якісь завдання, одягаю броню, одягаю спорядження, мені, типу, ну, він дає про себе знати. Не витягли? Не витягли, тому що міг бути паралізований після операції. Типу, ну, це, типу, треба, я не знаю, доктора Стренджа, що він своїми руками витягнув його нейрохірурга хорошого. От так я отримав поранення. І взагалі Бахмут забрав життя дуже багато хороших, підготовлених людей. Не тільки з нашої роти, але взагалі з нашої бригади. Але, ну, вони загинули геройськи, я вважаю. Вони
Вони робили велику роботу. І їхня смерть, вона не дарма. Взагалі ні, смерть жодного солдата, я вважаю, не дарма. Тому що солдати, вони... Солдати, вони солдати. Ось і все. Не військові щось роблять не так. Військові все роблять правильно. Ну, військовий, він на війні зараз. Він воює, захищає свою країну, вірний своїй присязі. От. Але він, знаєте, отак от обертається назад, подивитися, що в нього відбувається в тилу. А в тилу відбувається чорті що. Це по-перше. Ну, і думки, знаєте, розбігаються, розпливаються. Там, наводити якісь аргументи і факти – це, ну, типу, просто лишня трата часу, тому що можна відкрити месенджер і почитати. І там все вказано, все є. От. Тому нам потрібно щось змінювати зараз, в найближчий час. Тому що ворог, по-перше, його багато. По-друге, він дуже-дуже сильно розвивається. От. То, що нам колись казали, що там Ванька встанька і так далі, і тому подібне. Ні. Вони не такі. Можна просто почитати їхні радіопереговори, як вони спілкуються. От. Наскільки в них це професійно вже, в професійному плані. Я як розвідник, я читаю їхні радіопереговори і задумуюсь, типу, що вони в них. Що вони несуть в цьому, тому що вони навчилися. Так, вони навчилися в нас. З самого початку вони не були такими, оце я вам скажу точно. З самого початку вони були дуб-дерево, їй-богу. От. А от час прийшов, от вони, ну, типу, як сказав Шевченко, здається, Тарас Григорович, і з чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. От вони відкрили Кобзар і, напевно, про це прочитали. І так і роблять. Вони навчаються у нас, навчилися у нас. І вони, я вам скажу більше, вони будуть у нас навчатися. От. Але мені здається, що скоро прийде такий час, що нам прийдеться навчатися у них. І нам, я так сильно цього не хочу. Я так сильно не хочу, щоб Україна перетворювалась у авторитарну державу, у таку, як Росія. Я так сильно не хочу, щоб людей забрали з вулиць, і, які не хочуть воювати, і йшли на війну. Я дуже цього сильно не хочу. І ніхто цього не хотів би. Але якщо в нас ще є час якось донести до людей, в нас ще є час розказати людям про це все, розбудити в людей їхню національну свідомість, от, молодих хлопцях. Тому що на фронті потрібні молоді люди. На фронті потрібні люди, починаючи з 21 року. А деякі, як мої побратими, кажуть, з 18. Ну, але з 18 це перебор, я так вважаю. Має бути висвітлення і популяризація армії. От. Людям має бути не страшно служити в армії, тому що тут немає нічого страшного. От. Ти приходиш, тебе навчають, от. Ти вибираєш собі професію, як в нас в підрозділі можна. От. Ти приходиш, вибираєш собі професію, до чого в тебе більше лежать руки, що ти можеш більше зробити, ти навчаєшся і... вже, в принципі, виконуєш бойові завдання чи завдання спеціального характеру. Але не будемо тоді мати знищення цвіту нації? Так, а вже ж. Без цього ніяк. Але якщо у нас не буде знищення цвіту нації, у нас не буде нації, розумієте? У нас не буде держави. Я стикаюся з багатьма моментами. От зараз копають окопи всюди. Ну, типу, роблять лінії оборони. І деякі фермери там виражаються, що чого ж ви на моєму полі копаєте. А тому що у тебе не буде поля, і тебе не буде, і взагалі нікого не буде.
Ти це розумієш чи ти це не розумієш? Друге, закон приймають про мобілізацію, якийсь там із депутатів, якийсь, ну, той, який до пана президента приближений, каже, що ми знайшли в цьому законі порушення прав людини. У вас не буде прав, коли вас завоюють. У вас не буде прав, у вас не буде нічого. Нам потрібен жорсткий крок вперед. І все більше. В нас, якщо говорити так чесно, оце єдиний варіант, що ми переможемо. От, і відновимо, я не кажу кордони 91-го року, я кажу кордони 22-го року до повномасштабної війни. Поки не може йти мова про кордони 91-го. Тільки якщо нам допоможуть західні наші союзники, партнери, як їх багато хто називає. Я вважаю, що війну, ну, типу, за допомогою тих людей серйозних, які можуть домовитися між собою, війну можна закінчити там за 2 чи 3 дні. От, якщо домовиться, ну, типу, тому що це геополітика, і там нічого такого немає. Просто от так відбувається. Але, як, ну, я ж кажу, без вийти на кордони 91-го року нам допоможуть тільки західні партнери. Тому що поки про це навіть не може йти мова. Кардане, власне, ми про це не говорили, але ви вчитель історії, так, і як історик, які зараз упродовж цієї повномасштабної війни, можливо, робите висновки, чи бачите якусь закономірність? Закономірність одна, ми знову з ними воюємо. З тим самим противником. Закономірність друга, ми не робимо висновків знову ніяких. От. Закономірність третя, чому, як ми з ними воюємо століттями, ми не були готові до цієї війни. 8 років ми бачили, хто наш противник. Нам відкрили очі. І ми 8 років нічого не робили. От. Винні люди, винні самі українці в цьому, що трапилося, як воно б гірко не звучало. Винні люди, яких ми обираємо до влади. Винна система. Мені здається, систему потрібно змінювати повністю. Як би це не звучало революційно, але систему потрібно змінювати повністю. От. І тільки тоді, коли ми це все зробимо, ряд певних заходів, щоб стабілізувати нашу. Тому що, ну, якщо чесно, зараз відбувається те, що б я назвав бенкет під час чуми в нашій країні. Якби це не звучало гірко, так воно і є. Ну, типу, тому що як ти розумна, здорова, мисляча людина, заходиш в месенджери, обмінюєшся інформацією, дивишся новини, які відбуваються, і просто, ну, просто нічого не робиш. Типу, да, в нас війна, хорошо, добре, все, давай. Чи там ще якісь інші приклади. От, і тому ми зараз в такій ситуації, я не знаю, може це я один це розумію, от, а більше ніхто не розуміє. Чи може я ж чогось не знаю, ну, але таке враження, наче... ми на Титаніку, який вже врізався в айсберг, і скоро йому прийде кінець, якщо ми щось не зробимо. Але, в принципі, в більшості своїй в мені не згасає надія, і я буду йти до кінця, тому що я колись обіцяв своїм хлопцям, що я буду йти до кінця разом з ними. От, і честь офіцера, честь солдата насамперед, от, вона має залишатися. Тому що якщо загинуть такі люди, яких, ну, такі люди, які справді, ну, справді розуміють, що таке честь солдатська, офіцерська, які жертвують собою. От, які мислять, які розуміють,
то нам тоді, здається, не буде, ну, ми тоді не, ну, у нас не буде права на існування знову. От. Тому потрібно щось з цим робити і потрібно мислити, думати. Потрібно робити це негайно, тому що ось так, тому що ну, немає в нас іншого виходу, немає, в нас поставили в такі рамки, ми самі себе загнали в такі рамки, що в нас немає другого виходу, ми не можемо зробити нічого іншого. Ось і все.